Страшная війна прийшла на нашу землю. Здавалось, не до творчості всім нам. Але малюнки наші, і пісні, і вірші – це наша відповідь приклятим ворогам. Нас ЗСУ і ТРО боронять. Всі, хто загинув, то герой назавжди. Ми відбудуємо міста наші і села розквітні, лиш трішечки завжди. Надія, віра і любов до України щодня нам сили додають. Повір. Ми разом цю війну переживемо. І в Україні знову запанує мир.